90% причин, з яких відкривають салони краси, це якраз для того, щоб дівчат називали власницею салону. Ви заробляєте не через те, що бізнес приносить гроші, а через те, що ви самостійно робите декілька робіт. Маленькі салони гроші не приносять. Поговоримо про б'юті-бізнес. Чому в одних виходить, а в інших ні? Привіт! Ви на каналі про бізнес в Нідерландах. Мене звати Катерина Сінозацька, і тут ми розкриваємо нюанси і специфіку саме нідерландського ринку. І в цих випусках я хочу з вами поділитися своїм досвідом в б'юті-сфері в Нідерландах. Тут я вже маю свій салон 4 роки і є про що розповісти. Давайте почнемо з основного. Чи легко відкрити салон? Легко, звичайно. Що його відкривати? Меблі купили, ремонт зробили. Ось і все, можна перерізати червону стрічку. Але це тільки старт, це тільки перший крок. І він вам ще нічого не дає. Головне не як відкрити салон краси, головне, як його зробити прибутковим. І ось тут вже є дуже багато нюансів. Спочатку спитай себе, чого ти хочеш. Ти хочеш салон з якою ціллю? Отримати прибуток? Чи щоб тебе називали власницею салону краси? Чому я про це питаю? Бо насправді, я б сказала, 90% причин, з яких відкривають салони краси, це якраз для того, щоб дівчат називали власницею салону. І про прибуток, про бізнес-модель там немає нічого. Спитайте себе, з якою ціллю ви хочете відкрити салон. Бо бути класним майстром і заробляти 4, 5, 7, 10 тисяч євро в Європі, в Нідерландах, абсолютно реально. Але відкривати бізнес, будувати команди, будувати маржинальність на цьому дуже складно. І тут треба розбиратися вже в системі побудови бізнесу, в тому, як будувати ті самі команди, як наймати людей, як їх мотивувати, з чого взагалі має складатися їхня заробітна плата, як ви її плануєте виплачувати. Більшість тих дівчат, які до мене зверталися, насправді навіть не знають, з чого будується заробітна плата. А про те, щоб там вести CRM-систему, підрахунки, про це взагалі мови не йшло. Дуже часто, коли майстри досягають успіху в самостійній роботі, друзі, родичі починають казати: в тебе класно виходить, тобі треба йти відкривати салон, тобі треба розширюватися. І в якийсь момент людина починає думати: а може і так. Це досить логічний наступний крок. Але часто люди потім прогорають якраз через те, що, як я вже сказала, бути класним майстром і бути класним підприємцем – це зовсім різні речі. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Якщо ви працюєте самі на себе, це самозайнятість. Бізнес – це коли ви організовуєте інших людей, створюєте бізнес-процеси, і ви самостійно не дуже задіяні в операційній діяльності. Або задіяні, але окрім вас, ще є досить велика команда. Чому я сказала досить велика команда? Тому що потрібно розуміти, маленькі салони гроші не приносять. Не можна відкрити студію на 3 майстра і думати, що ви будете багато заробляти. У нас є різні розходи – операційні, постійні, змінні. І для того, щоб генерувати прибуток, потрібно розуміти, в б'юті-сфері маржинальність досить маленька. І щоб ваш прибуток був гарний, мають бути досить великі оберти. У вас має працювати багато людей. Чим більше людей у вас працює, тим більше у вас ризиків, тим більше у вас форс-мажорних обставин, які залежать від людей. Бо люди хворіють, люди ходять у відпустки, хворіють їх діти і так далі. І про це на початку мало хто думає. Тому ще раз акцентую увагу. Маленькі студії не працюють. Вибачте за таку неприємну правду. Маленькі салони, маленькі кав'ярні, маленькі ресторани, вони не будуть приносити великих грошей. Вони будуть приносити гроші тільки тоді, коли ви там самостійно закриваєте якісь посади, чи адміністратора, чи майстра, а дуже часто і адміністратора, і майстра. Але тоді ви заробляєте не через те, що бізнес приносить гроші, а через те, що ви самостійно робите декілька робіт. Як я вже й казала раніше, важливо приділяти велику увагу стандартизації. Якщо ви не бачили попереднє відео, передивіться його. Стандартизація – це те, за чим приходять люди саме в салони краси. Дайте собі відповідь, чому клієнт має обрати ваш салон,
а не майстра на дому. Якщо він може відкрити роботи, порівняти, що і ця робота гарна, у майстра на дому ціна нижча, в салонах ціна вища, звичайно ж. Чому клієнт має обрати салон? І питання не тільки в тому, що майстер на дому працює на кухні, да? А питання в тому, що в салон приходять не тільки за атмосферою, в салон приходять за стандартами, за те, що людина кожен раз, як прийде, вона отримує очікуваний результат, незалежно від того, до якого майстра вона попаде. Звичайно, кожен майстер має свою руку, свій погляд і так далі, але саме передбачуваність і очікуваність, яка досягається стандартами, це те, для чого люди йдуть саме в салони краси. Що ми зрозуміли? Що маленькі студії не працюють, а великі студії треба стандартизувати. Прописувати інструкції, їх має бути багато, і вони мають бути на абсолютно різні питання про те, як оброблюються інструменти, як виконується процедура, в які часові норми, як відповідати клієнтам, що робити, якщо клієнт залишив негативний відгук, як робити розсилку, як зустрічати клієнта. Це все має бути прописане. Якщо ви думаєте, що ви зараз найняли майстрів досвідчених і вони самі все зроблять, не обманюйтесь, не зроблять. Люди прийшли працювати в вашу команду за вашими правилами. Вони не будуть створювати ці правила за вас. Це ваша гра. І якщо ви не створюєте правила, і їх створює хтось інший, то не факт, що ці правила вам сподобаються. Чи виглядає це складно? Звичайно, це складно. Б'юті-бізнес – це взагалі складний бізнес, бо це бізнес зав'язаний на людях. Дуже багато людського фактору. А ще він досить класичний. Потрібно багато правил вводити, прописувати, робити. І ви спитаєте, а де ж гроші в б'юті-бізнесі, якщо в ньому ще й маленька маржинальність? А гроші в процедурах високомаржинальних. І це мова не про манікюри. Це перукарське направлення, це косметологія, це робота з тілом, масажі, апаратна косметологія. А якщо ми говоримо про манікюр і педикюр, то це про педикюри. Тому, якщо ви хочете відкривати б'юті-бізнес, я рекомендую поспілкуватися з тими, хто вже є на ринку, і дізнатися їхній досвід, дізнатися, що в них вийшло, а що не вийшло. Проконсультуватися з декількома податковими консультантами. А щоб зрозуміти, що краще працює, які люди отримали вже помилки і як їх не допустити, приєднуйтесь до спільноти підприємців MBC Business Club. Тут ми обмінюємось досвідом і допомагаємо всім не налажати. Якщо хочеш дізнатися більше деталей про б'юті-бізнес в Нідерландах, залишай свої коментарі під відео, залишай свої питання, і тоді найактуальнішу тему я розкрию в наступних випусках. Підписуйтесь, ставте лайк, це дуже важливо для просування каналу. І до зустрічі!